Вечаліся люди на землі, дорослі діти в місті і в селі. Різдво Христове радісно зустрічають, Ісуса урочисто прославляють. Різдво чудова, радісна пора, нам додає любові і добра. Це казка неповторна старовинна, це мир і спокій кожної родини. Вертеп, колядки і смачна куття, як символ віри нашого життя. Передаються з роду і до роду звичаї українського народу. На покуті поважно дід устав, а на столі 12 пісних страв. На Віфлеємська зірка ясно сяє, небесне світло зло перемагає. Згадаємо святий вечір, ми з теплом, кого немає з нами за столом. Звертаємось з молитвами до Бога, нехай будуть додому всі дороги. Хай в Україну швидше прийде мир, благаємо в своїх молитвах ми. Нехай Господь додасть нам більше сил, і закінчиться ця страшна війна. З Різдвом Христовим, дорогі наші захисники! Хай мир настане у нашій країні, спиніть збройні сили цю люту війну. Звертаємось до Бога щиро щаднини, щоб наші молитви про мир він почув. Вечір різдвяний тихенько ступає, кожного зірка вечірня вітає, щастя у серці всім подарує, дзвіночок добра на віконці чарує. Янгол різдвяний хай вас поцілує, кожного чує, від горя вартує, в серці у кожного свічку добра, хай береже, щоб не згасла вона. Хай від болю, сліз та смутку боронять вас небеса, зірка славна Віфлеємська хай дарує чудеса. В гарну днину, в гарний час із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, із веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату, щастя і радості багато. Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, куця, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх! З Різдвом Христовим, друзі милі! Нехай омрія не здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці. Щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасали кохання